Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Місцеві громади Луганщини отримають кошти на розвиток інфраструктури. Український завод обслуговуватиме Боїнг і Аеробус. Восени українцям почнуть виплачувати компенсації з економленої субсидії. До 200 тисяч гривень отримають місцеві громади Луганщини на розвиток своєї інфраструктури. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Новий проєкт щодо підтримки ініціатив місцевих громад розрахований на півроку. Повідомляється, що кожна громадська організація Луганської та Донецької областей може представити план щодо розвитку інфраструктури свого населеного пункту. Зазначається, що 10 переможців оберуть на конкурсній основі, а от заявки на участь приймають до 1 жовтня. Український завод обслуговуватиме світових лідерів авіабудування – літаки «Боїнг» та «Аеробус», повідомляє Finance.ua. Саме підприємство поки не називають, але відомо, що воно входить до держконцерну «Укроборонпрому». Зараз керівники заводу ведуть переговори про співпрацю щодо технічного обслуговування та ремонту літаків. Почати планують з 5 штук на рік, а до 2024-го хочуть збільшити обсяг до 40. Українцям почнуть виплачувати компенсації з економленої субсидії у кінці жовтня на початку листопада цього року. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Рева. За його словами, у якості компенсації за невикористану суму субсидії сім'ї може бути виплачено до 700 гривень. Максимально на виплату компенсації знадобиться 1,3 мільярди гривень. А для отримання компенсації одержувача субсидії необхідно просто написати заяву. І на сам кінець про футбол. Київське «Динамо» повертається з Португалії без перемоги, але з нічиєю. Поєдинок плей-офф Ліги Європи проти «Марітиму» завершився 0-0. Тренера синьо-білих, судячи із післяматчового настрою, цей результат не влаштував. Олександр Хацкевич також натякнув про нечесне суддівство. Нагадаю, що букмекери фаворитом вважали саме «Динамо», а матч-відповідь пройде у Києві 24 серпня. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.